Росіяни опублікували нове відео і нібито з місця падіння Іл-76. Єдине, що на ньому видно, це 4 людини, які роздивляються уламки снігу на снігу. Далі йдуть фото ракети. Слідчий комітет РФІ каже, що їх військовий літак збили за допомогою американського комплекса «Петріот», а на місці аварії, за версією пропагандистів, знайшли 116 фрагментів корпусів та механізмів. Хоча, пригадується, росіяни знищили всі «Петріоти», то вони звітували, що всі... Ну, це вони таке розповідають. Чим тоді, як тоді, звідки в нас матеріалізувався той, який вони знищили? От цікава така історія.